Сьогодні біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбулись дві акції за участі школярів. Обидва флешмоби об'єднала тема неподільності та суверенітету України. Докладніше знають журналісти новин. Їх 27 як адміністративних одиниць в Україні, 24 області, Автономна Республіка Крим, Київ та Севастополь. На головній площі Львова діти танцюють під жваву патріотичну пісню. У кожної дитини на спині синьо-жовтий стяг та герб області, яку вона представляє. Організатори кажуть, таким чином хочуть засвідчити – країна єдина та неподільна. Ми хотіли показати, що ніякі випробування не зможуть розірвати нашу країну, що ми завжди, Україна залишатиметься унітарною, цілісною, соборною державою. І зараз у нас є такий час війна, ми маємо трішки дати такої якби радості людям і станцювати такий флешмоб.